Вітаю глядачів «Політека онлайн», в студії Вадим Герасимович, і я радий представити вам нашу гостю, доктора політичних наук, головного наукового співробітника Інституту політичних і етнонаціональних досліджень імені Куроса Галину Зеленко. Вітаю вас. Доброго дня. Минулого тижня в цій студії був відомий журналіст Данило Яневський. Він висловив таку точку зору, що не варто йти на президентські вибори, в них немає жодного сенсу. От питання до вас, як до науковця. Який сенс у цих виборах і, власне, що вони можуть змінити не для політиків, а для країни? Ну, вибори – це ж перш взагалі дивна постановка питання. Я просто не чула його коментар, чому він так вважає. Тому що вибори – це перш за все підтвердження легітимності або перелегітимація, якщо можна так сказати. Це підтвердження, ну, як звірка позиції, от в погляді, в точок зору в суспільстві, підтримки електоральної, яка виражається в електоральній підтримці. І, відповідно, коли відбувається цей акт легітимації, перелегітимації, підтвердження легітимності, соціум отримує новий імпульс. От, і тому тут важливо, от в нашій ситуації, важливо саме от оцей етап знову ж таки пройти для того, щоб як на інше коло зайти. Тобто що вибори називається? Дозволяють випустити пар суспільству, я так розумію? Це не тільки пар суспільству, а вибори дозволяють висловити підтримку або не підтримку і висловити, ну, люди ж взагалі люблять, щоб їх запитували. От. Це не просто парс, тому що пар можна піти випустити на Майдан, а тут же ж питання в тому, щоб до них дослухалися, щоб їх запитали, кого ви хочете. І взагалі ідеально, якщо кандидат, за якого ти голосував, здобуде більшість. Тобто вибори – це можливість людям сказати комусь так або висловити комусь своє фе? Звичайно. Звичайно, люди люблять, щоб їх запитували, сказати так, сказати ні. Так, це цілком. А чим ці вибори, вони відрізнятимуться від попередніх? Які, можливо, тенденції ми вже спостерігаємо наразі? Можливо, щось є таке технологічне? Технологічно, ну, ви знаєте, от ці вибори якраз вони нічим особливим технологічному плані не відрізняються. Тут просто єдине, що буде значно більше кандидатів. Якщо значно більше кандидатів, то, відповідно, тоді вже включаються інші технології і зовсім по-іншому працюють оті звичні інструменти, які використовувалися під час виборчого процесу. Це, я маю, ну, передусім, це адміністративний ресурс, потім це все-таки медіаресурс. Тобто вони просто працюють по-іншому. І взагалі результати при такій кількості кандидатів, вони, ну, от зараз ніхто не може сказати, хто вийде в другий тур. Тобто це головна інтрига, і, ну, от ніхто не скаже. І коли, якщо мені хтось скаже, що ото, я просто не повірю, тому що це тільки чисто на інтуїтивному рівні можна прирахувати. Жодні дані соціологічних досліджень, які проводяться, да, достовірні, я маю на увазі не якісь там замовні. А якщо от подивитися рейтинг довіри і недовіри, і спрогнозувати от на основі цього, ну, от, наприклад, там в Порошенка 50 рівень недовіри, а в Тимошенко 25% рівень недовіри, і спрогнозувати, що з цього вийде, от я просто не повірю, якщо хтось скаже, це чисто можна вгадати, але з наукової точки, з методологічної точки зору, це буде так. Дуже от як людям, нашим виборцям сприймати оці різноманітні соціологічні дослідження, які майже кожного дня з'являються? Вірити, довіряти, не довіряти? Тому що багато хто визначає свій вибір на основі тих чи інших даних. Ну, ви розумієте, от, до речі, зараз пішла, оце, ви запитали про те, що буде нового в цьому електоральному циклі. От, мабуть, оце єдине, що таке, воно не нове, але воно використовується масово, це от якраз батли соціологічних досліджень, батли соціологічних даних. Як реагувати? Я розумію, що люди, власне, соціологічні дослідження з цією ж метою проводяться і оприлюднюються для того, щоб підхопити. Ну, тут же ж в такому випадку спрацьовує цей інстинкт, якщо всі, то і я туди ж піду. Да? Це якийсь елемент натовпу, не хочу гірше називати. В такому разі вони, власне, для цього і проводяться, щоб захопити вибори.
виборця, щоб на свою заручитися певною підтримкою виборців. Я думаю, що це дуже рано. От зараз взагалі ніяк не треба реагувати. Хай собі політтехнологи граються, тому що от саме в цій електоральній кампанії тут ще багато, це ще от є битва соціологів, а тут ще є битва політтехнологів. Тобто він буде дуже надзвичайно технологічний. І з цієї точки зору, оскільки люди просто, ну, вони просто будуть виснажені, їх перегодують оцим продуктом політтехнологічним. Тому от зараз взагалі ніяк не треба реагувати. Просто чекайте більше. Ми взагалі зараз ще не знаємо, хто точно буде балотуватися. Це на рівні слухів. Люди ще не заявляли, що вони будуть балотуватися, а їх вже включають соціологічні рейтинги. Тому це не серйозно, розумієте? Це битва політтехнологів. Ну, ось, наприклад, заявлено в багатьох, я би так сказав, соціологічних досліджень присутність прізвища Зеленського, Вакарчука. Чим це обумовлено і кому це на руку? Ну, я так розумію, що це просто прощупується ґрунт. Взагалі настрої електоральні тим самим прощупуються. Ставиться до цього серйозно? Ну, я б не ставилася серйозно. Це, коли вносяться отакі, ну, прізвища таких от людей, які абсолютно ніякого стосунку не мають до політики, то це швидше визначиться, тобто це швидше провести заміри тих, хто от категорично там проти влади. Як правило, такі речі, ну, от вони взагалі-то працюють на користь влади, тому що коли є велика кількість кандидатів депутатів, то, як правило, це грає на руку представникам діючої влади. Взагалі, от в цих транзитних країнах, в них вважається, що от в пострадянських, наприклад, стартувати у виборчу, ну, от в президентську кампанію значно краще із влади, а не з опозиції. Тому що тут завжди є елемент адмінресурсу. І в даному випадку саме там або неявка, тобто низька явка на вибори, або надзвичайно велика кількість і розпорушеність кандидатів, вона грає на руку діючій владі, тому що він саме от тут, в цих місцях, він може... Це підстава для використання адмінресурсу. І голоси розпорушуються, так розумію. Голоси розпорушуються, а коли голоси розпорушуються, ну, як, це в першому виборі, да, турі вони розпорушують, то в другому, тобто в такому випадку завжди, включивши адмінресурс свого кандидата, простіше провести, просто тому, що є додаткові інструменти впливу на результати електоральної кампанії, які відсутні у твоїх опонентів, просто тому, що вони не у владі. Ну, може ж бути і технічні кандидати. Ви розумієте, технічні кандидати – це теж така річ дуже умовна. У нас взагалі це модне таке слово, у нас ним кидаються. Що таке технічний кандидат? По-любому це, ну як, це людина, яка, ну, всі знають, що вона просто там здатна відібрати 1-2% голосів. Ну, це от, розумієте, технічний кандидат – це коли там 5 балотуються, і з них там 2 технічні кандидати. Це має сенс. Коли от така кількість депутатів, це вже тут, чи він технічний, чи він не технічний, чи він просто там, вибачте, балотується заради балотування. Заради задоволення власного его. Це вже не має значення. Це не міняє суть. Це особливо не впливає на зміст політичного процесу, електорального процесу. Ось, до речі, в Україні може на майбутніх президентських виборах бути зафіксована рекордна кількість кандидатів від президента. Чим це обумовлено? Невже всі політики хочуть стати на чолі країни, яка наразі воює з ядерною державою? Абсолютно ні. Я думаю, що ми всі це розуміємо, що ні. У нас, оскільки після 2014 року, після відновлення дії цієї моделі парламентсько-президентської республіки, роль парламенту зросла. І люди, які заявляють, ну, от в даному випадку, свої президентські амбіції, це не тому, що вони хочуть всі стати главою держави, а це тому, що вони приміряють на себе мантію на парламентські вибори. Тому що там же ж є багато дуже нюансів з приводу парламентських виборів. Є таке поняття, як от
як це я для себе сформулювала, превентивна система заходів. Це там на етапі формування виборчих дільниць, висунення кандидатів. От там простір для маневру, там є де розгулятися. На президентських виборах це тільки чисто ти отримуєш там певний ефірний час гарантовано на каналах, і ти про себе заявляєш, ну і сподіваєшся, звичайно, що за тебе щось проголосують, щоб потім на парламентських виборах оцей пред'явити аргумент. Ось за нас скільки проголосували. Тобто, простіше мови, президентські вибори – це розкачка. Це проба пера, це розкачка, якщо можна і так назвати. Да. Я знаю, що ви займаєтесь конфліктологією. От скажіть, будь ласка, за яких умов результати президентських виборів або самі президентські вибори, вони можуть поглибити розкол в суспільстві і взагалі там погіршити ситуацію на Донбасі, або навпаки, зняти напругу? Як я вже сказала, будь-який електоральний процес, от цей акт голосування, вибори, це перш за все легітимація. І тут питання в тому, наскільки люди будуть довіряти оцім способам голосування, способам свого волевиявлення. Якщо вони будуть бачити, що там на виборчих дільницях там каруселі, що є якесь фальшування, що взагалі сам цей процес непрозорий, то це знижує легітимність і відповідно це призводить до, це створює напругу. От в цьому процесі. Це те, що було в 2004 році. Да. Тобто оці речі, треба, щоб сам виборчий процес був максимально законним. І причому це не тільки от в день виборів, тому що на етапи підготовки до виборів теж цей процес має бути таким, щоб не викликати у людей, у виборців якісь надзвичайне розчарування от в цьому інструменті. Моє голосування, участь у виборах, тобто це інструмент демократії. Ну, власне, щоб і у кандидатів були рівні можливості, це одне до за інше в'яжеться. А з іншого боку, наскільки я розумію, в нас деякі кандидати в президенти, вони вже свої технології будують на тому і готують громадську думку до того, що вас надурили. Тобто в нас ж виходить, що оці президенти вибори в 2004 році на цьому були побудовані, в 2010, в 4-5, мається на увазі оцей електоральний цикл. В 2010 році, пам'ятаєте, Тимошенко, вона ж не визнала результати виборів, і вона звернулася до суду, і вона просто з цього нічого не вийшло. Власне, ця технологія нікуди не поділася, тобто вона так само планується, до неї готують, заздалегідь громадську думку до цього готують, тому як? Ці речі просто треба розуміти. Для того, щоб зняти, щоб оцьому не дати поштовх, для цього треба, щоб електоральна кампанія була максимально законною, максимально легітимною в очах виборців. Можливо, про те, що ви говорите, є таким красномовним проявом відсутності політичної культури, коли кандидат, який програв, не визнає свої поразки і не вітає того кандидата, який здобув перемогу. Це просто елемент. У нас взагалі це є нормою. Це в нас, розумієте, в нас от такі от ці риси характеру. Характер українців, що ми ментальні, що ми нікому не довіряємо, ми програли, ми не в собі шукаємо причину, чи в тому, чому наш кандидат програв, а ми зразу шукаємо, це там нас надули, це там по відношенню до нас були несправедливі. Тобто, розумієте, це, воно буде, від цього нікуди, просто тому, що в нас така ментальність. А з приводу, ви запитали, з приводу конфлікту на Донбасі, я не думаю, що зараз взагалі якісь будуть рухи, тому що все-таки ці кандидати, на яких ставить Росія, поки що вона ні на кого, відкрито ми ще не знаємо, хто на кого ставить, але я думаю, що це все стане зрозуміло і взагалі буде приведено в рух уже після президента, у всякому разі після другого туру, коли стане зрозуміло, хто виходить у другий тур. От ви говорите про те, що Росія поки що ні на кого не ставить, а, наприклад, Сполучені Штати Америки? У нас просто завжди такий традиційний поділ у кандидатів. Кандидати від Вашингтону і кандидати від Москви. В ідеалі, звичайно, треба, щоб були кандидати від України. Звичайно. Але, розумієте, не буду називати прізвища, але при отій якості вітчизняної політики, яка є, що в однієї сторони, що в іншої сторони, є маса компромату на кандидатів, якщо вони захочуть
то вони зможуть його вивернути. Ясно, що там більше компромату є у Росії, просто тому, що ну, у нас завжди були тісніші стосунки з Росією, це раз, а по-друге, Росія сама, ну, це такий самий неопатримоніальний режим, де так само процвітає корупція, і де так само бізнес робився за аналогічними лекалами. От, тому ясно, що в них цього всього більше. І це все от воно почне працювати, але я кажу, що реально це буде десь аж після... Ні, ну ясно, що там будуть те, що називається, ще ніхто нікого не починав серйозно дискредитувати, або, як у народі кажуть, мочить. Тобто цього війни ще не компроматів було. Ще нема, не почалося. Ще нема. Взагалі, виборча кампанія, вона зараз, от те, що ми бачимо, це ще все, це просто, знаєте, квіточки. Це просто квіточки. Україну достатньо такий насичений очікує електоральний цикл. Спочатку президентський, згодом парламентський, а там уже місцеві вибори. От це погано чи добре, що Україну чекають от такий насичений виборчий період? Ви чи знаєте, йдуть вибори за виборами? В нас ж з цього приводу в середовищі політиків періодично виникали дискусії. То казали, що треба от зробити один рік от таким от електоральним, щоб в один рік всі вибори відбувалися. Потім все-таки вирішили, що це неправильно, тому що ну, це дуже великі ризики для країни, тому що в нас будь-які вибори – це політичний конфлікт. Це не нормальний процес конкуренції, де там от легітимація відбувається, а в нас це конфлікт. Як правило, це переростає в ну, таке побоїще. Вирішили, що це не треба, і встановили там для президента 5 років термін каденції, для парламенту так само 5 років, але так співпало в часі, що вони відбуваються зараз, вони відбуваються одночасно. Взагалі це дуже великі ризики. З іншого боку, от в нашій ситуації дуже важливо все-таки, щоб ухвалювалися рішення. Якщо ми отримаємо, от якщо, наприклад, там вибори президентські відбуваються в різниця з парламентськими, там, скажімо, в 2 роки, і якщо президент не має більшості в парламенті, то це значить, що от на цих, ну, це називається науковою мовою ситуація когабітації. Це значить, що от на цих 2 роки ми отримуємо ну, таку застиглу політичну ситуацію, коли парламент і президент, ну, вони фактично, ну, вони опоненти, і вони опиняються по різні боки барикад, від цього політичний процес стагнує. В смислі процесу рішення не ухвалюються, не приймаються потрібні закони. Відповідно, щоб цього не було, все-таки, звичайно, в ідеалі це коли в один рік відбувається просто не факт, що, скажімо, там, ну, умовно кажу, я не буду називати прізвище, один президент, така-то людина, да, кандидат в президенти перемагає, що він проводить в парламент свою партію. Це не факт. Тому от в цій ситуації, звичайно, ми можемо опинитися, ну, просто тоді то вже буде інший відлік, там вже, тоді вже, от після того, після парламентських виборів, вже тоді стане зрозуміло, чи там і дострокові, ну, тобто, як правило, от, ну, найчастіше, от випадок Польщі, в них, якщо ви знаєте, в них вже скільки, 3 чи 4 рази парламент достроково, відбувалися дострокові парламентські вибори. Це ж чому? Тому що от є така модель парламентська республіка, є президент і парламент, які нічого, опозицію один до одного. Да, і поляки, ні, ну це просто система, де працюють інститути. У нас, звичайно, тут є багато нюансів. У нас ж ніхто ж оці тушки там, да, ніхто, ну ці всі поняття, оці внутрішньопарламентська корупція, вона не ділася. І за рахунок неї можна багато-багато питань узгодити. Просто це для суспільства дуже погано, тому що коли на кону є там галузі промисловості, а не передвиборчі обіцянки, то ясно, що ну, така країна просто стагнує. От, тому ну, все цікаве тільки починається. Тут... І моє заключне до вас питання. От ви нагадали, що до терміну перебування на виборних посадах деякі кандидати в президенти, які вже, зокрема, приходили до нас в студію, виходили з таких ідей, що от я, якщо виграю вибори, я прийду на 5 років і згодом піду. Ось скажіть, будь ласка, якщо ми будемо обирати президента всього на 5 років, це буде плюс чи мінус? Ви маєте на увазі на одну каденцію? На одну каденцію, другу, на один термін. Ні, ви знаєте, от, я все-таки от в цьому випадку не придумувала велосипед. Тому що є загальносвітова практика, і нічого поганого в тому, що коли працюють політичні інститути, то немає нічого поганого в тому, коли там президент 10 років перебуває на посаді, навіть якщо він поганий. Якщо є ефективний парламент, то нічого страшного. От, з приводу важливо парламента, не кількість, важливо якість. Вадиме, от з приводу парламента є такі, от в нас
чомусь про це не говорять. Якщо ви пам'ятаєте, до 2004 року у нас парламент обирався раз на 4 роки. Це нормально для країн. Ну, взагалі парламенти, ну, от в Польщі в них раз на 4 роки обирається. Каденція, термін каденції парламенту 4 роки. Нас на 5 років. Навпаки, от в парламентській системі, ну, парламентсько-президентській, от як у нас, навпаки, вважається, що чим частіше переобирається саме парламент, тим швидше відбувається оновлення, ротація, туди заходить нова кров. А в нас, бачите, от до парламентської моделі повернулися в 2014 році, але ж не пішли на 4-річний термін каденції парламенту, просто тому, що депутати, ну, кожен рік для них це додаткове. Це суто українське ноу-хау. Це, да. Тому, розумієте, от в цих речах все-таки треба притримуватися загальносвітової практики, вона просто перевірена, а не щось своє видумати. Да. Зрозуміло, дякую вам за інтерв'ю. Галина Зеленко, доктор політичних наук, головний науковий співробітник Інституту політичних і етнонаціональних досліджень імені Кураса, була гостею студії «Політека онлайн». Залишайтесь разом із нами. До зустрічі! Хочете бути в курсі актуальних новин України та світу, чути думки впливових та цікавих спікерів? Підписуйтесь на наш канал «Політека онлайн».